Радіо UA Чикаго. Ми повернулися на хвилю 12.40 АМ. В студії Наталя Магакелідзе та Вадим Оксенчук. І зараз час актуальних новин Чикаго та США. Поїхали! Лідер республіканців у Сенаті визнав, що імміграційний законопроєкт мертвий, повідомили в NBC. Менш як через два дні після того, як двопартійний законопроєкт Сенату про безпеку кордонів був оприлюднений, лідер республіканців у Сенаті Мітчел МакКоннелл заявив, що найімовірніше документ не стане повноцінним законом. Тепер все більше ймовірний є варіант, що в середу сьогодні, коли законопроєкт буде винесений на голосування, сенатори не зможуть набрати необхідні 60 голосів для його схвалення. Тому ми маємо інформацію, Наталю. Сенат не зміг проголосувати за двопартійний законопроєкт щодо безпеки кордонів, повідомляють NBC. Законопроєкт на 118 мільярдів доларів, який поєднує в собі перегляд імміграційної політики, заходів безпеки на кордоні, а також допомогу союзникам, не зміг набрати необхідних 60 голосів для схвалення. Голоси розподілилися 49 до 50. Тепер лідер демократів у Сенаті Чак Шумер планує провести голосування щодо пакетів допомоги Україні та Ізраїлю окремо, виключивши з порядку денного прикордонну угоду. Це голосування може відбутися вже сьогодні, а можливо і завтра. Отож, як наслідок, підсумуємо всю ситуацію, щоб розуміли, яка відбувається з мігрантами. Мільйон нелегальних мігрантів перейшли кордон за 4 місяці, повідомили у Fox. Журналісти дізналися від джерел у прикордонній службі, що жовтня минулого року через південний кордон пройшли 1 мільйон прохачів притулку. За всю історію спостережень це найбільше раннє досягнення мільйонної позначки. Інсайдер-прикордонник зазначив, що торік за цей же період на кордоні затримали 908 тисяч осіб. Також відзначається зростання кількості китайських нелегальних мігрантів. У 2023 році їх прибуло близько 37 тисяч, але вже за перші 4 місяці нового фінансового року – 20 тисяч. А от що відбулося у Нью-Йорку? Федерали заарештували десятки чиновників Нью-Йорка за корупцію, повідомляють CBS. Федеральна влада заарештувала 70 осіб за звинуваченням у корупції колишніх і нинішніх співробітників житлового управління Нью-Йорку. Це наймасштабніші арешти в історії Міністерства юстиції, які правоохоронці здійснили в один день. Прокурори стверджують, що суперінтенданти або їхні помічники вимагали хабарі від підрядників за ремонт або будівельні роботи на об'єктах житлового управління Нью-Йорка. У Великому Яблиці кожен 17-й американець мешкає в будівлі, яку обслуговує житлове управління. Отож, щорічно чиновники отримують від уряду 1,5 мільярда доларів федерального фінансування. Загальна сума всіх хабарів – понад 2 мільйони доларів. Кожному з підозрюваних загрожує до 15 років в'язниці. Влада поповнить скарбницю на сотні мільярдів доларів завдяки податковому закону Байдена, повідомили в CBS. Податкове управління США заявило, що збере в найближчі 10 років 561 мільярд доларів неоплачених і прострочених податків. Це стало можливо завдяки закону про скорочення інфляції, який ухвалили з ініціативи Джо Байдена. Свою чергою, США, податкове управління США зосередило на великих компаніях і багатих податкових шахраях, які заборгували гроші в казну. Тим часом сквотери заполонили Атланту і тероризують місцевих жителів. Національна рада з оренди житла нарахувала в столиці Джорджії близько 1200 будівель, які незаконно захопили сторонні люди. Так звані сквотери заселяються в будинки господарі, яких тимчасово покинули місто. Найчастіше ці будинки здаються в оренду, і саме так сквотери дізнаються, що будівля в місті пустує. Зловмисники не тільки живуть у них, а й організовують у середині наркотичні притулки або навіть нелегальні стриптиз-клуби. Заарештували 150 екстремалів, які влаштували перегони на дорогах у Каліфорнії. На опублікованих кадрах видно, як колона любителів екстриму йде із закинутими за голову руками. Очевидці повідомляють, що вуличні гонщики жахливо лаялися і скаржилися на затримання, сидячи на асфальті перед відправленням до поліцейської дільниці. Загалом затримали 150 осіб і вилучили 88 автомобілів у Стоктоні та Сакраменто. Отож, це були усі актуальні новини США, тому почуємося з вами після короткої паузи. Радіо UA Чикаго.